За словами генерального директора нової кластерної лікарні Дениса Себова, таке об'єднання медичних закладів є черговою ланкою медичної реформи, розпочатої в Україні ще декілька років тому. Націлено воно насамперед на потреби пацієнта. Змінюється принцип надання медичної допомоги, що є пацієнтоцентричне коло. Тобто пацієнт зараз має бути у центрі, а ми маємо бути як пацієнтоцентрична модель. Тобто всі спеціалісти мають бути залучені до одного якогось пацієнта, якщо він це потребує. Тепер вагітних жінок та інших пацієнток через єдиний кол-центр будуть скеровувати до потрібних спеціалістів. А вся медична система буде працювати як єдиний організм, стверджують лікарі. Приєдналися і 7-й пологовий будинок, і 2 жіночі консультації, які, до речі, тепер називаються діагностично-консультативними центрами. І все для вагітних залишилось саме так, також, як і було. Вони звертаються туди ж, куди зазвичай вже звикли. Нічого їм взагалі нічого не змінюється. Ніхто нікуди не переїжджає, за винятком деяких спеціалістів, які більш доцільні для якогось іншого міста. Ну, наприклад, я маю на увазі це реабілітолог. В кластерній лікарні сподіваються, що таке реформування піде на користь вагітним жінкам та новонародженим, бо на фоні катастрофічного зниження рівня народжуваності в Україні в часи війни медики спостерігають і чимало медичних патологій у жінок. Під час війни у нас збільшилась кількість передчасних пологів і діточки народжуються з низькою масою тіла. Крім того, збільшилась кількість завмерлих вагітностей, мимовільних викиднів. Тому такі жінки, я вважаю, потребують більш ретельного дослідження. Більше про перспективи та наслідки об'єднання медичних закладів в Одесі дивіться в підсумковій програмі «Про головне зелене Астрахович» у неділю.